кого пліве? Хай ніхто ще не зрозумів, і вже заходя відомо, яку пісню оберуть. Працаулівые працовники заморилися працавати. Цілий тиждень є чим поговорити, калі хутка буде вікенд. Добрий матвашинок, суботи на неділю, приходьте, люди, в клуб. Я думаю, що там буде весело, обов'язково. В його сижу всі збори гумори. Але когось не хапає, покличем я її.